Well, I heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. Як зародився джимбар у Косівській Поляні? Ну, у 2012 році я почав тренуватися. Спочатку просто підтягувався і швидко перейшов на елементи. Про джимбар дізнаюся в інтернеті, в основному від Баратова. Джимбар у нас розвивався дуже повільно, так як я тільки за 2 роки вивчив інфрамундо. І тільки після цього пішов хоч якийсь прогрес. Що дивно, що для мене джимбар відкривався дуже поступово. Хоч на 2012 рік були досить сильні відоси з хорошими елементами, але джимбар для мене відкривався поступово. Типу, спочатку я дізнався про саму нівеладу, пізніше про нівеладу 360, ще пізніше інфрамундо, каліпсо, магну, мош, кристалі і так далі. У 2014 році почали вже тренуватись Віктор Бубрюк, Віктор Копусяк, пізніше Славік Кушнір, ще пізніше Андрій Андрусяк і Паша Хімчук. Це якби наша команда. Мимо наші тренять, може, 2-3 людей, але так, любительські. Якщо взяти за період з 2014 по 2017 рік, то тренувалось, напевно, людей так 30. Але, ну, хтось на місяць-два, рік, півтора максимум. Ну, ми вже більш так стабільно тренуємо. Як я познайомився з львівськими барістами, все почалося з того, що в 2014 році до мене в друзі додався Котовський Юра. Ну, я спочатку, ну, я взагалі не знав, хто це такий. В принципі, ні львівських відосів, ні у мене ніяких відосів ще не було. І пізніше, коли я випустив свій відос, то Юра його похвалив. І після цього ми почали спілкуватись. Ще пізніше... Пізніше вийшло в них Magnesium Carbonate відосик, він мені сильно захавався. Я взагалі був здивований від рівня львівських чуваків. Після цього Юра мене запросив у Львів. Ну, я приїхав у Львів. Ну і після цього час від часу я їхав десь у Львів, так як Франківську я, коли навчався Франківську, я тренив сам. І в Львові в мене була можливість потренуватись в залі. В залі я був всього там разів 5, напевно, але він класний і це досить цікаво була можливість потренити з львівськими чуваками. Як появилась ідея з дурнічками, які я малював, їх треба було відгадувати. Ну, я просто з дитинства любив малювати. І от прийшло в голову намалювати турнік. Спочатку просто один по приколу намалював, і потім зрозумів, що можна малювати якісь відомі турніки і зробити з цього ігруху. Перший раз ігруха досить класно захавалась, було цікаво всім, що, ну, щось нове. А, ну, пізніше вже якось так, не ахті про канал. І чи буде ще такі штуки, скоріш за все, ні, так як, ну, зараз аудиторія джимбара нова і нема прикола робити. Як зробити відео атмосферним? Як взагалі зробити хороший відос? Я вже в пабліку «Підручник джимбар» написав статтю, як зробити красивий відос. І там є основні пункти. Ну, перше — це, звичайно, елементи. І рівень має бути, ну, більш-менш нормальний, щоб було на що подивитись. Друге, ну, камера, звичайно, особисто мене вона сильно так витягнула.
сам турнічок має бути якийсь цікавий, прикольний. Місце знаходження теж має бути якесь оригінальне. Ну, якийсь або ліс цікавий, вундальна стіна, море, ну, тобто пляж. Або просто якесь цікаве місце тренування. Також монтаж має бути більш-менш нормальним. Ну, і ні в якому разі не якийсь галімий, щоб не класти всякі переходи і всяку єрунду. Вона сильно іноді ріже очі. Ну, і там ще розписано багато різних моментів, деталів. Кому цікаво, перечитайте, але, уви, усе на українському. І взагалі там в пабліку на головні стоїть пост, де є зміст всіх статів, обучалок, які є в цьому пабліку. І кому цікаво, передивіться, перечитайте, буде, можливо, вам корисно. Чи буду я на зборі в Києві? Скоро за все ні. Так як з нашого села дуже геморойно добиратися, треба робити кучу пересадок, чекати багато на вокзалах. І це досить проблематично. Ну, якщо чесно, я би таки досить не проти поїхати, так як минулий раз мені сподобалось. Хороші турнічки, хороший зал, класна компанія. Можливо, ще десь приїду, але цієї зими, напевно, винні. Як появився паблік-підручник Джимбару, його створили львівські чуваки, а я на той момент хотів робити обучалки. І хлопці писали статті, а я старався щось з туторами придумовувати. Пізніше я теж писав статті. Свого часу паблік був досить цікавий, була своя атмосфера, своя компанія. Були дійсно цікаві ідеї, фішки. На жаль, на даний момент паблік офіційно ріп. Я був свого часу адміном. Недовго. Що ще можна сказати про паблік? Ну, не знаю навіть. Паблік був цікавим і досить інтерактивним. Що таке інтерактивний? Чи виходить мені силові елементи? Взагалі ні. Я довгий час над ними працював, робив всякі підкачки, то-сьо. Але, у мене вага досить мала, але коли я пробую якісь елементи, то силові, то таке відчуття, що я важу 3 рази більше. Йо-йо не виходить, фігури також силові не виходить, хоча я робив декілька разів кідафуерза, але дуже жорстко болять кисті і локті. Робив навіть ефест, але воно важко назвати ефестом. Я там через одну дуже вийшов. А взагалі так я робив Авентадор Контри, але це було в бінтах і на товстому брусі. І це було декілька разів. Чи були в мене травми? Серйозних травм не було, були такі невеликі. Одного разу впав з високого турніка на праву кисть. І боліла десь рік. І тільки коли вона перестала боліти, я травмував ліву кисть. Заліз в положення контрового медіо і відчув дуже сильну біль. І також кисть боліла приблизно рік. І за цього я не міг тренувати контрові флажки. Взагалі, глибока контрація, напевно, був для мене перелом руки. Ну і все. Більше... було ще... Пробував кубейс, і тут буквально випрыгнула вена, і сильно були неприємні відчуття. Тижні 3 десь так не те, що боліло, а було дико неприємно, і прям відчував, як можна доторкнутися до вени. Ну, в принципі, що дуже серйозно, таких травм не було. Чи був я в команді Джимбар Таймс? Ні, не був. Просто коли паблік створили, він мені сильно полюбився, дуже цікава ідея. І бачив декілька постів, що потрібний монтажер для інтерв'ю. І допоміг, зліпив 2 інтерв'ю. Одно з Кабановим, інше з Купіним.
з Купіним, на жаль, не вийшло, бо було небагато питань і були проблеми зі звуком. Ну і все, я просто так поміг пабліку. На даний момент більше не є співучасником. На рахунок інтересів, у мене дуже багато інтересів. Джимбар є найцікавішим поки що. Також подобається сильно бейсбол. Взагалі сама ігра дуже цікава. Взагалі атмосфера бейсболу, ця обстановка подобається. Також люблю покидати фрізбі. Подобається джунглювати. Вже років так 10 джунглюю. Подобається наука, креаціонізм і апологетика. Також працюю ще в таборі, в дитячому таборі спортінструктором. На даний момент організовую такі підліткові тусовки. Там збираємось на фільм, купуємо якісь чіпси, піцу, йдемо грати бейсбол, граємо якісь настольні, інтелектуальні ігри. Плануємо покататись на лижах, покататись на переправі, там всякі організовуємо мюзикли і так далі. Ну і просто збираємо поспілкуватись. Я в основному люблю задвигати якусь християнську тематику. І ще є такі мелочні інтереси, типу скейт, гітара, пінг-понг, гольф. Подобається малювати і цікавлюсь інтер'єром. Які елементи планую вивчити? Дуже хочеться вивчити якісь омеги. Дуже важко йдуть, це дуже боляче. І таке відчуття, що в мене за короткі руки. Також хочеться вивчити різні акро, скоки. Але в 2014-му я робив Mortal і одного разу впав на шию. І після цього я їх дуже боюсь робити. І хочеться розвинутись в агілідадах, так як це моя улюблена категорія елементів. Ну і звісно хочеться вивчити всі свої задумки, які я придумав. Тобто я десь придумав 20-30 елементів, але, на жаль, не вистачає сили їх зробити. Чого не вистачає сьогоднішнім спільнотам Джумбару? Це, напевно, креативних адмінів, які б на максимум відділяли часу своєму пабліку. Ну, такі адміни є, але їх дуже мало. І думаю, не вистачає більше різної рубрики. Ну, хотілося, щоб відновили якісь батли. Дуже б хотілося ще раз побачити лігу. На жаль, сам в ній літом не можу участвувати, але дуже цікаво дивитись. Ну і, кажу ж, більше рубрик, цікавих ідей і чогось нового. Що для мене є джимбар? Джимбар – це хобі, інтерес, який додає яскравих вражень в житті. Джимбар – це краса, це многогранність, це роздумовування, планування, тактика конкретним елементом. Джимбар – це можливість здивувати друзів. Джимбар – це історія. Джумбар – це історія в загальному і історія особисто кожного. Думаю, кожному цікаво згадати, як все починалось, коли вивчив якийсь конкретний елемент, коли дійсно були приємні враження, різні поїздки і знайомства з іншими баристами. Що мене мотивує? Ну, напевно, це така картинка в моїй голові. Тобто я представляю собі ідеальний відос, свій відос, де би я міг зробити кучу нових сильних елементів, зробити хорошу обстановку, класну атмосферу і добитися на максимальному рівні, щоб дійсно було на що подивитись. Я розумію, що такого відосу я ніколи не доб'юсь. І це мене мотивує зробити хоч щось, тобто зняти якесь класне відео. Тобто прагнути до того класного відосу. Це, в принципі, є моя мотивація. Ще мене мотивували свого часу такі люди, як Міша Авдієнко.
пізніше Гріша Конов, подобались сильно його відоси за 2014 рік. Ну, пізніше, та, коли він почав випускати міні, то це було менш цікавіше. Ну, а на даний момент мене мотивують відео і взагалі такі особи, як ну, Андрій Ляш, Ян Біт, Юра Котовський і Макс Пентесков. Чи планую я ліпити ще якісь відео? Так, хочеться вже по традиції кожного року в кінці року випускати свій сольник. Хочеться зробити Джимбарен Косівська Поляна 2. Ну і з 2015 року в мене є куча ідей на рахунок якихось міні і дійсно таких оригінальних цікавих відосів, але можливості зробити їх, на жаль, немає. Ну і хочеться ще подякувати чувакам, з якими я тренд. Тренд і далі, бо в одному скучно. І хочу подякувати адмінам, паблікам, Джимбару, які дійсно вкладають в нього час, особливо Максиму Кашуру, так як він взявся за паблік Джимбар Таймс і вкладає в нього час і робить хороший монтаж. Ну і хочу всім побажати прогресу в Джимбарі, не кидайте його, придумуйте різні фішки, розвивайтесь в ньому і підтримуйте всю атмосферу Джимбару. Хай щастить!